Україно! Наші вітання всім, хто вже прокинувся та увімкнув телевізор. На годиннику 7 ранку, а отже це означає, що час вставати та полишати ваше тепле ліжко. А зробити ваш ранок продуктивним допоможемо вам ми, Юлія Стрішкіна та Олександр Галицький. Також сьогодні поговоримо про продукти та напої, які допоможуть збадьоритися і набратися сил на весь день. Також поговоримо про фільм Кайдашева «Сім'я». Дізнаємось, як проходили зйомки цього фільму. Познайомимо вас із православним виданням, яке зацікавить не лише православними новинами. Так, прокидайтесь. А, Юль, тобі що допомагає прокинутися зранку? О, ти розумієш, по-перше, це відповідальність, тому що я розумію, що на мене чекає вся країна. По-друге, в мене є, знову ж таки, відповідальність перед моїм сімбою, японським шпіцем. Та, звісно ж, я не можу не прокинутися без філіжаночки кави. Юль, я, звичайно, роблю те ж саме, але іноді можу трохи довше поспати і все пропустити. Пропускаю майже все, окрім одного – випити кави. А якщо я вдома не встиг зробити каву, я виходжу на вулицю і десь купую вже по дорозі на роботу. А я готую каву собі сама. От нікому не довіряю. Гадаю, молодець, що краще за мене ніхто не зробить. А я знайшов місцину, де смачно готують каву, де я можу зупинитися на 1-2 хвилинки, випити каву і поспілкуватися з дуже приємним баристою. Це дуже важливо і цікаво, тому що ти можеш отримати якийсь заряд емоцій, так же? Так, звичайно. І, до речі, в Японії з'явився в одному з кафе робот-баристе, який не лише приготує вам каву, але ще й може з вами поспілкуватися. Давайте на нього подивимось. Тривай, тобто робот зі штучним інтелектом? Так. Давай подивимось. Розумієш? Давай. Знайомтеся, цей робот-бариста працює в одному з токійських кафе. Він і усміхнеться, і мило з вами поговорить, а ще швидко приготує каву чи інший напій своєю моторною рукою. Викинути кавову гущу чи помити фільтри – йому до снаги майже будь-яке завдання. Він навіть трохи підтанцьовує, щоб розважити людей, що чекають. Комусь такий бариста може здатися дивним, але, як кажуть відвідувачі, кава в нього дійсно виходить смачною. Ідея з екраном трохи дивна, бо робот дуже схожий на людину. Це трохи дивно, а от кава досить смачна. Спочатку відвідувачі мають сплатити напій в автоматі і узяти чек. Потім просканувати його біля стійки. Незвичайний бариста може робити кілька напоїв одночасно. Головна його особливість – штучний інтелект. Він уміє визначати стать, вік і навіть настрій клієнта. Залежно від цього коригує свою поведінку і манеру мови. Це дуже смішно, а ще цікаво. Робота поки лише тестують у барі токійського району Сінбасі. Компанія-розробник обіцяє, що в найближчі 2-3 роки продасть близько 300 таких машин. Також у планах розробити роботів, які вмітимуть готувати страви, наприклад, курку, пасту чи локшину. Цікаві роботи. А взагалі кава, за статистикою, є одним з найпопулярніших напоїв у світі. А вже ж, адже кава допомагає зняти втому, підвищити рівень енергії, а ще вона навіть допомагає схуднути, тому що кофеїн прискорює метаболізм. Можна любити чи не любити каву, але неможливо не помітити, що останнім часом кавова індустрія дуже сильно розвивається і проводиться багато заходів, де професіонали в цій індустрії діляться своїм досвідом. І один з таких – це Blackfest Ukrainian Coffee Show, який відбудеться 29-30 листопада. А ще в рамках цього заходу будуть проводитись чемпіонати, а які саме, розкаже нам координаторка цього заходу SCA Ukraine Олена Середа. Будь ласка, проходьте і розкажіть докладніше про це свято кави, скажімо так. Що це буде? Але, можливо, ми почнемо з питання про те, хто такий бариста? Робот-бариста у нас був. Так. Справжній бариста – це людина, яка дуже знається на каві. І це людина, яка дуже справно працює з гостем, яка володіє... От що має вміти? Такий навик, знаєте, хоспіталіті.
людина, яка розуміє гостя, який зайшов, може узнати, яку каву він захоче, і таку каву він йому приготує. Ще й психолог може. І підтримати розмову, так? І підтримати розмову. Це баріста, це людина, яка дарить емоції. Емоції спочатку емоції, а потім уже смак. А я ще знаю, що бариста має вміти приготувати більше, ніж 40 видів кави, так? Не обов'язково. Не обов'язково? Розрізняти. Ну, це так каже Вікіпедія, якщо що. І що він має вміти і пінку готувати, можливо, навіть щось малювати там. Ні, це міфи все. Ну, він може це робити, але не зобов'язаний. Він має подарувати... Ну, ключове – це дарувати емоції своїм гостям. Емоції і смаком кави. А як так зі смаком кави? Емоції зі смаком кави. А як так склалося історично, що спочатку бариста, він, я так розумію, що його була основна задача – це готувати каву, так? А вже потім якісь там моменти настрою і все інше. Але зараз баристи всі вони такі яскраві, вони хочуть щось таке розказати, якось підняти. З чого все почалося? А я думаю, що це, мабуть, почалося з того моменту, як барна стійка приблизилася до людей. Якщо ви раніше заходили в кав'ярню, до вас підходив офіціант. А зараз у вас є можливість, так як і в Італії, замовити каву у барної стійки. І хто з вами розмовляє? З вами розмовляє баріст. Я вважаю, що це дуже правильно. Та людина, яка готує тобі каву. Та людина, яка готує. А довго і складно взагалі вчитися на баріста? Довго і складно навчитися їздити на велосипеді. Для кожного це по-різному. Хто як віддається цій справі, як кому зайде. Ну, я маю на увазі, можливо, є якісь курси певні, які там 3 місяці займають, і все. Або 3 роки має людина витратити на навчання. Дивіться, якихось спеціалізованих курсів немає. От наші баріста займають лідируючі місця, там перші, другі, треті. Вони виїжджають на світові чемпіонати, вони знайомляться. Вони відкривають свої школи. Є міжнародна асоціація, Specialty Coffee Association, SCA, яка проводить такі курси, яка піднімає навички наших баріста. І вони вже потім можуть відкривати свої школи. Наскільки я знаю, в наших університетах такого напрямку, як баріста, немає, як професія. Як довго тривають ці курси? Дуже по-різному, в залежності від того, а це обсмажка, це лате-арт, чи це кап-тестінг, чи це... Скільки підвидів? Всього 7 чемпіонатів зараз. Та від самої людини, яка може швидко навчитися або не може навчитися, так? Ну, так. А є такі курси, де навчають всього і одразу? Всього і одразу не. Ні? Для найталановитіших людей, які можуть просто за день все навчитися. Всього і одразу ми можемо... Наша організація, і я в тому числі в Україні, я роблю каву найкраще, хочу, щоб була кава найкраща всюди. Всюди. На заправці, в кав'ярнях, в точках того, яких дуже багато на сьогоднішній день. І для цього ми робимо фестивалі, щоб люди знайомилися з кавою. Я дуже підтримую і дуже обожнюю наших обсмажчиків. 2 роки тому ми стали чемпіонами світу. Україна стала чемпіонами, наша команда українська стала чемпіонами світу в Дубаях з кавою в Турки. Ось джезві, да. Клас. Да. Та ми вже лідери з кавової індустрії. Ну, такої ми за 3 роки, ми вже вийшли, країна зайшла в топ-10. В прошлому році в Бразилії наших 4 учасники були в 10-ті. Хто на 3-му, хто на 4-му, хто на 10-му. Друзі, дивіться, яка Це дуже круто. А чи є якийсь найпопулярніший напій кавовий? Один, скажіть. Статистика у нас показує, що у нас молочні напої. В Україні? Молочні напої. Всі що збували? Капучино лати. А десь там Бразилії, там Франція, Америці? Скрізь капучино лати. Італія, мабуть, це єдина країна, яка буде тільки по еспресо на першому місці. По всьому світі одні й ті самі люди просто п'ють каву з молоком. Кава з молоком, так. І отже, ми вже згадали про шоу. Розкажіть нам, будь ласка, про нього детальніше. Що там буде? Це буде дуже крута подія. Основне, що зробили акцент, це лектори. Лекторій буде дуже крутий, там буде дуже багато іноземних світових кавових спеціалістів. Про що будуть говорити? Все про каву. Все про каву, як вона вирощується, як вона оброблюється, як її вона заварюється, про все.
А щось ексклюзивненьке таке, що буде розкрито на цьому фестивалі? Багато чого ексклюзивного. Так ось скажіть, розкажіть нашим глядачам, будь ласка. Нехай буде, може, секретом, так? Чому? Ні, нам потрібен ексклюзив для хоча програми. Хоча щось нам. Дивіться, ексклюзивно на цьому фестивалі у нас буде ще три зони буде, да? Зона лекторія, зона виставкова, там, де можна буде спробувати випити каву, і зона чемпіонатів. А, чемпіонатів. Да, це зона драйву, як я її називаю. Там буде у нас три чемпіонати. Перший в Україні міжнародний, називається «Команданти». Славік «Команданти». Це дуже цікаво, це дуже навіть понаблюдати, спостерігати. Це ще Гевару якось пов'язано? Ні. Команданти. Команданти, так називається торгова марка «Млинка», на якому для домашнього використання. І там будуть вони змелювати каву, заварювати каву і будуть вибиратися чемпіони. Другий чемпіонат буде, це чемпіонат «Latte Art to Go». Це про що? У нас є точки to go. Ми дуже багато п'ємо кави з собою, беремо. Да? Найпопулярніше, як ми вже сказали, кавові напої з молоком. Latte Art в паперовому стаканчику. Отже, хто приготує найсмачніший Latte Art? Найсмачніший, найкрасивіший. Саме у паперовому стаканчику. У паперовому стаканчику. Одна спроба у них буде? Там є певні правила, ну, можна вже буде подивитися, тому що вже набір закритий. А чому саме в паперовому? Тому що вони продаються, як правило, в паперових, а не в звичайних склянках? Ну, так, тому це кава з собою. Звісно, вона продається в паперовому стаканчику. І ви казали три чемпіонати. Так, і третій чемпіонат – це національний чемпіонат баріста. Переможець, який займе перше місце, він буде захищати честь країни в травні в Мельбурні в Австралії. Він виборює собі безкоштовну поїздку в Мельбурн. А що там буде? А там він буде виборювати чемпіона світу. Це буде чемпіонат світу? Так, це буде міжнародний. Це найбільш популярніший чемпіонат. Дуже багато учасників. Десь 50 країн буде приймати участь, і ми там будемо так само з командою. А про ці фестивалі, які будуть в нас, до речі, що можна буде на ньому виграти? Які призи будуть? Які, може, грошові призи або путівки? На «Славік команданти», на паперовому стаканчику, там будуть грошові призи. Як я вже сказала, чемпіонат баріста – це поїздка в Австралію і участь у чемпіонаті світу. Окремо на виставковому, на виставковому просторі буде свої розіграші у кожного з учасників. Да. Ну і в зоні лекторія. Це дуже-дуже цікаво буде. Зараз нас дивляться глядачі, і там, напевно, є хтось з барист. Так. І чи можуть вони взяти участь у фестивалях? Вони можуть... Подзвонити чи нам, чи вам якось вже зараз? Вже зараз. Прийняти участь в чемпіонатах, на жаль, не можна, тому що національний чемпіонат, він заздалегідь. Відбіркові вже були на 2 неділі назад. Чемпіонати всі набрані, але можна прийти подивитися, можна попасти всюди, в лекторії, на чемпіонати, хоча б подивитися і мати собі запас на наступний рік і вже розуміти, що це його і я хочу там виступати. А щодо чемпіонату світу, який ви згадали, і куди поїде переможець, так, ось цього третього змагання, вже проводилось, це не перший раз буде, наскільки давно вже проводиться, і якщо Україна вже приймала участь, то які успіхи ми маємо там? З 2005 року представництво СІЄ у нас в Україні. За 3 останніх роки, коли я є національним координатором СІЄ в Україні, ми провели всі чемпіонати, тобто кожного року 7 чемпіонатів у нас проводяться. І є ще один чемпіонат, який називається «Аеропрес». Це такий пристрій, в який готують каву так само. Не дуже популярний він, але для дому це дуже зручна штучка. 7 разів на рік наші чемпіони виїжджають на світові чемпіонати. Ми стали чемпіонами світу. Ми увійшли в десятку найкращих латте-арт, кава-алкоголь третє місце. Ми зайняли на світовому світі в Бразилії. Неділю назад
буквально неділю назад, чи на цій навіть неділі, вже трошки забула, понеділок чи вівторок, наш обсмажчик з Одеси зайшов в десятку, він став дев'ятим найкращим обсмажчиком світу. Світу? Друзі, уявіть думав, лише, які професіонали в нас є в Україні. Ми пишаюсь, от щиро, сподіваюся, глядачі мене також підтримують. Це дуже круто, ви молодці. І що у вас ще на сайті є три види квитків, так, я бачила там. І різниця в них, там згадується таке слово «капінги». Розкажіть, будь ласка, що це таке, щоб глядачі також зрозуміли. Простими словами, що таке капінги? Капінги – це дегустація кави. Вона заварюється спеціально, там все будуть розповідати, бо вона заварюється в чашечку, там є спеціальна ложечка каперська, заварюється, знімається корочка, все. Ну, це дуже все цікаво. Корочка чи пінка? Я гадала, це пінка? Це корочка? Ні, не пінка, це називається корочка. Корочка, тому що такий метод заварювання кави, коли кава змелюється і заварюється, сам жмих кавовий, він піднімається наверх і робить таку шапочку. Ми називаємо корочка. І таке буває. Да. І спочатку є два види дегустації. Спочатку ви оцінюєте аромат цієї корочки, потім ця корочка зламується, оцінюється сам напій, потім це все збирається і ви вже сьорбаєте. Сьорбаєте дуже голосно. Чим голосніше ви сьорбнете, значить, це, да, це дуже смішно виглядає з сторони. Конкурс, хто голосніше всіх буде сьорбати? І ще таке питання, чи є така людина, чи є така назва тої людини, яка дегустує? От якщо це говорити про вина, то це сомельє, так? Угу. Сомельє. А в каві хто це? Капер. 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 І давайте розкажемо нашим глядачам, який основний секрет рецепту приготування найсмачнішої кави. Тим, хто готує вдома. Найсмачнішої кави? Оце ви задаєте питання. Що треба вкласти в неї? А, завжди кусочок серця, душі і любові. Це завжди. Не існує такої кави, знаєте, часто запитують, там, яка найкраща кава? Я кажу, та, яка вам подобається. Угу. Не обов'язково там саме найкраща кава – це зварити її в еспресо. Є декілька методів приготування. Що вдома ми готуємо? Не кожен може собі дозволити вдома еспресо-каву машину. Угу. Вона дуже дорого коштує, да, і з нею там треба трошки повозитися. Це правильна температура, все. Кава – це дуже тяжкий продукт. Це не просто її налити і забути. Да? Кава – дуже гігроскопічний продукт. Ви, якщо купуєте каву, то дивіться на поличці і на упаковці свіжість кави. Кава має бути посмажена. Кава не знав, що. Які терміни, на що потрібно звернути? Кава після обсмажки в упаковці з клапаном, обов'язково дивіться, щоб був клапан. Угу. На пачці має бути клапан. Якщо клапан. А свіжість як виявити? Дата виробництва. Від дати виробництва до 3 місяців кава буде норм, потім все. Вона вже буде така собі. Ну, да. Запам'ятали? 3 місяці після дати виробництва. А дивіться, я десь там вичитав нещодавно, що кава може бути не тільки чорна, а може бути і біла кава. Таке є? Біла кава. Перший раз чую про білу каву. А зелена кава може бути? Чи це все просто в інтернеті пишуть, що кажуть? Ні, дивіться, зелена кава, зелену каву постачають з плантації. Угу. Кава – це як вишенька, да? Як кавова вишня її називають. Угу. Там є кісточки, їх 2. Оце і є 2 зернятка кави. З плантації вона приходить зелена, потім її обсмажують, і потім вона вже йде в чашку. П'ють тільки чорну каву? Чорну каву. Біла кава може бути, це кажуть про капучино. Буває чорний капучино, буває білий капучино. Угу. Або ви спочатку заливаєте взбите молоко, потім додаєте каву, там чорний, білий. Ну, це тепер може, я трохи розуміюсь на цьому. Не заморачується. Я не знав. Ну, не заморачується. Ну і наше традиційне питання до наших гостей. Так, про ранковий настрій. Який ваш рецепт? Кави, ви вже сказали, а гарного ранкового настрою? Рецепт гарного ранкового настрою. Як починаєте ви свій день? Я просипаюся дуже рано, о 6-й годині ранку. Це позитивний настрій. Просто позитивний потім настрій. Веселим, щасливим. Чашка кави. Mm-hmm. Обов'язково смачної кави. І поки ти її готуєш, ти вже собі піднімаєш настрій. Ти в цей час мрієш, плануєш і настроюєшся на робочий позитивний можна день. Можна поспівати та підтанцювати під цей процес. І все. І життя налагодиться, і все буде добре. Дуже дякуємо вам за цікаву бесіду. Бажаємо, щоб все пройшло на найвищому рівні. Я дуже запрошую всіх гостей, всіх, хто любить каву, смачну каву, так? І хоче розібратися в тій каві, запрошую до нас на Blackfest. Буде дуже цікаво.
Ну що ж, ми дякуємо вам дуже і гадаю, всі глядачі під час нашої розмови встигли зробити собі смачненьку каву та скуштувати вже її. А крім кави, існують ще такі продукти і напої, які допоможуть збадьоритися зранку. Давайте про них дізнаємося детальніше з нашого сюжету. Не можете прокинутись зранку? Відчуваєте себе розбитими, втомленими, сонними? П'єте багато кави, але вона не допомагає. Однак ви все одно вірите, що кава – ваш єдиний вихід швидко прокинутися і збадьоритися. Тоді саме для вас ми підібрали топ із 10 продуктів, які збадьорять вас краще за міцну каву і зарядять енергією на весь день. 10 місце посідає авокадо. У ньому міститься велика концентрація пантотенової кислоти. Вона активізує переробку калорій організмом в енергію. Крім того, завдяки харчовим волокнам авокадо стабілізує рівень цукру в крові, що важливо для тривалого почуття бадьорості. На 9-й сходинці – спеції. Звичайно, вони не є повноцінною їжею, але якщо додати правильні приправи до вашого сніданку, то пробудження буде набагато швидшим. Наприклад, кориця вдало підкреслить смак вівсяної каші. Перець і паприка додадуть пікантності омлету. А кумін стане відмінним доповненням овочевого рагу або м'яса. 8-е місце за яблуками. Вони містять натуральний цукор або фруктозу, які теж допомагають прокинутися і дають організму енергію. Фруктоза забезпечує не менше виражений спалах енергії. Крім того, яблука багаті клітковиною, яка забезпечує тривале насичення, а також вітамінами і мінералами. На 7-му місці шпинат. В ньому міститься велика кількість заліза та вітаміну С, котрі допоможуть перебороти втому та підвищити працездатність. А головне, ці корисні речовини збережуть свої властивості при будь-якій термічній обробці. Продукт 6-й – горіхи. Вони – джерело енергії із запасами білку, жирних кислот, вітамінів та мінералів. Такий коктейль вітамінів збагатить енергією мозок та весь організм. Достатньо буде всього 20-30 грамів горіхів на сніданок. На 5-й сходинці – продукт, який здатний швидко привести організм в тонус. Це ягоди – чорниця, полуниця, малина. В них міститься велика кількість вітамінів і антиоксидантів, які позитивно впливають на роботу мозку і нервової системи. Враховуючи, що зараз не сезон для свіжих ягід, можна вранці вживати і свіжозаморожені плоди, додаючи їх в каші або інші страви. Якщо ж ви звикли починати день з гарячого напою, то на заміну кави може прийти цикорій. Він займає 4-те місце у нашому топі. Цикорій не містить у своєму складі кофеїну, зате багатий на калій, магній та цинк, які у свою чергу сприяють активній роботі організму. Вода займає 3-те місце у топі. Під час сну організм втрачає велику кількість води, що призводить до зневоднення. А це незмінно веде до втоми та сонливості. Тому прокинувшись, випивайте від 200 до 300 мл теплої води на чисте серце. На 2-й сходинці – темний шоколад. У поєднанні з зеленим чаєм він гарантовано підбадьорить сильніше за каву. Головне, що вміст какао в ньому перевищував 75%. Перше місце у нашому топі посідають грейпфрути. Вони відносяться до тієї категорії продуктів, чий запах допомагає миттєво підбадьоритися і налаштуватися на роботу. Згідно з дослідженнями вчених, аромат цих цитрусових бадьорить людину швидше, ніж інша їжа. Також у їх склад входить вітамін С, який за лічені хвилини приведе вас в тонус. Не дивно, що жителі багатьох країн світу починають свій ранок з невеликої часточки соковитого грейпфрута або апельсина. Так, у цьому списку я побачила шоколад, адже вже казала, що люблю солоденьке. Так, казала і не тільки ти. Гадаю, що всі люблять солодке. Не зустрічав таку людину, казав, що ні, я не люблю, я не хочу, я не буду. А я зустрічала, і чесно кажучи, я заздрила таким людям. Але зараз хочу тебе запитати не про це. Чи знаєш ти, що шоколад неодноразово потрапляв до Книги рекордів Гіннеса? Ну, я здогадуюсь, і я знаю, що не тільки потрапляв, а ще шоколад зробили точну копію храму Майя. Вона завишки більше 3 метрів. Я тобі зараз її покажу. Величезна, давай. Дивись. Вона є найбільшою шоколадною такою
копією у світі. І, до речі, саме Майя винайшли шоколад. Так. Ви бачите, практично один в один. Угу. Нічого собі, клас. І я знаю ще один шоколадний рекорд. В Мадриді кондитери до Дня Святого Валентина виготовили величезне серце масою 7 тонн. І я також зараз вам покажу його. Сподіваюся, всіх також вразить, як і мене. Семитонне серце, подивіться. 7 тонн, нічого собі. Так? Так. Це справжній рекорд. А нещодавно в Індії створили найдорожчий шоколад у світі. Уявляєш, який коштує 6220 доларів за кілограм. Ого! Витвір кондитерів відповідно потрапив до книги рекордів Гіннеса, а детальніше про це у нашому наступному сюжеті. Слухай, ну давай. Найдорожчий шоколад. У Мумбаї зробили три цукерки, які через свою ціну відразу потрапили до книги рекордів Гіннеса. Кілограм таких трюфелів коштує 6220 доларів. Три цукерки символізують народження, розвиток і старіння. Такими дорогими вони вийшли через інгредієнти. До складу входить елітний сорт ямайської кави Blue Mountain, таїтянські ванільні какао-боби, бельгійський білий шоколад і фундук із П'ємонту. До створення цукерок долучився і знаменитий французький кондитер Філіп Контісіні. Коли я почав працювати над набором Трініті, то й не думав, що він може потрапити до книги рекордів Гіннеса. Усе просувалося крок за кроком. Ми вибрали чудові продукти, дуже дорогі. Цукерки випущено невеликою серією. Шеф-кухар Контісіні відомий своїми вишуканими десертами. Над деякими виробами він працює по кілька років, щоб довести їхній смак до досконалості. Ми так багато говоримо про їжу і майже забули, що всім нашим глядачам вже час снідати. А рецепт корисного та смачного сніданку ви можете підгледіти у нас прямо зараз, бо в ефірі кулінарна рубрика. Thank you.
вже традиційно в нашій програмі рубрика «День ангела». Сьогодні іменини святкують Нил, Лев, Микола, Сава, Леонтій, Омельян та Іван. Всіх вітаємо! Вітаємо всіх. І я почув, що останнім ти назвала ім'я Іван. Отже, сьогодні Іванів день. І існує народна прикмета. Яка погода на Іванів день, таким буде і початок грудня. А якщо сьогодні випаде сніг, то пролежить він до весни, а сама весна буде пізньою. Та якщо не похолодало, то весна буде ранньою. Також хочу згадати видатних людей, які народилися цього дня. І це дослідник козацької старовини, етнограф і археолог Дмитро Яворницький. Він прославився своїми роботами щодо козацької доби та розкопками козацьких поселень. А ще сьогодні народився видатний письменник, якого знає кожен українець. Це Іван Нечуй-Левицький. Його кайдашеву сім'ю знають усі. По-перше, бо цей твір ми вивчаємо в школі, а по-друге, це дуже смішна повість. Так, кайдашеву сім'ю дуже часто ставлять у театрах і донині, а ще є екранізація режисера Володимира Городька. І сьогодні до нас завітав на гостини виконавець одної з головних ролей Лавріна Кайдашенко Валентин Тарасов. Вітаємо вас, Валентин. Доброго дня. Ласка, доброго дня. Раді бачити. Будь ласка, розкажіть. Ну, на той час я вже знявся в двох фільмах. «Чужа гра» в Таджикистані і в Україні в фільмі «Афганець». Я після інституту поїхав працювати Київського нашого театрального інституту у Дніпропетровський театр. І там вже працював з 90-го року. От. І на той час, я знаю, вже фільм почали знімати «Кайдашеву сім'ю». І мені прийшло просто запрошення спробувати себе в ролі Лавріна. Я знаю, що на цю роль вже пробувалося дуже багато акторів, з усієї України приїздили, і в той день, коли я теж був, я був вже, я не знаю, там, які по, за чергою. От. І я пройшов проби, і ввечері мені сказали, що я отримав цю роль. Ну, так це почалося. Вас відбирали за фактурою, чи, може, якісь знайомі були в курсі, що ви можете зіграти цю роль? Ну, ніяких знайомств таких не було, просто я, якби, певно, фактурно підійшов, тому що мого батька грав наш видатний актор Богдан Ступка. От, і якось, певно, ми десь є якісь схожості. В погляді є схожість. Так, і тому підбирали, якби, такий ансамбль. Ну, і, певно, за характером, за зовнішністю, за акторськими якимись даними я підійшов. Зразу. Це чудово. А як ви готувались до ролі? О, ну, звичайно, я, хоча я і народився там в місті Краматорськ, на посілку, як кажуть, от, і до певної, там, до 6 років жив саме там свійською, там, будинок, і кури, і свині, і все це я знаю. От, але, в принципі, потім місто і, ну, сільське господарство і життя я, в принципі, якось знаю, але не так впритул, як живуть люди в селі. Мене вчили, як косити. В нас, до речі, є цей момент. Давайте подивимось. Зараз. Ну, ну і лукаві пани на копійку музики, а на карбованець поту видавлять. Лейбо! Лейбо! Чи були якісь складності під час знімального процесу для вас особисто або при перевтіленні в роль того самого Лавріна? Ну, от якраз, коли ми косили, то довелося вчитися, як косити. Мені дали інструктора, який мене швидко навчив тут. От, і, але поставили косити так, що проти та, правил, якби, не так, як там пшениці, а проти. І довелося, дуже спекотно було, це такий був просто день навкруги багато людей, і все, ти повинен косити. І я натер такі мозолі, це було трудові такі. А багато дублів було? Дублів, ну, ви розумієте, це знімалося на плівку, тому багато дублів дуже в нашому економили, так, плівку? Українському кіно не буває. Як кажуть, в Америці там було по 15 дублів. Ні, тут дуже... Не палували вас. Так, так, так. І ти повинен спрацювати, тому що, ну, один, два, ну, три, це вже просто... Профі? Профі. Ну, не кажи. А якісь навички, які ви отримали під час знімального процесу, вам знадобились потім у житті? Ну, ви знаєте, працювати з акторами, які, ну, от я кажу, Богдан Сильвестрович Ступка, це, звичайно, школа певна. І він міг навіть
непомітно наче, да, дуже тонко, дуже так інтимно, але це була певна майстерність. Ти цьому вчишся, і, звичайно, це досвід. А як вплинула саме ця робота, ну, в цій стрічці на ваше подальше життя? Ну, ви знаєте, вийшло так, що після цього як дилогія була, це два фільми, так? Да. От, я не знімався більше в кіно, на жаль, кіно у нас закінчилося, це 93-94 вийшла ця дилогія, і все. В кіно я більше не знімався, і ну, я паралельно почав писати кіносценарії спочатку, їх там взяли в портфель кіностудії Довженка, але оскільки закінчилося кіно, то я почав писати п'єси, от, і вони йшли в Україні, і за кордоном, і зараз пишу романи. Валентин, а акторська кар'єра не пішла, тому що був розвал Союзу або були якісь ще певні труднощі? Ну, я працював 10 років в театрі в Дніпропетровську, і якби наповну. От. Але потім я вимушений був, ну, не вимушений, я хотів потрапити, переїхати в Київ, оскільки тут були всі мої інтереси, тут були мої друзі, з якими я вчився, і все взагалі перспективи. І я в 2000 році переїхав до Києва. Я працював в Дніпропетровську на телебаченні паралельно вже, будучи там, пройшовши від ведучого сценариста до головного режисера телекомпанії «Приват ТВ Дніпр». От. І ну, якби, тут я почав працювати в театрі «Браво», репетирувати п'єсу «Средством Акрополуса». От. І паралельно у мене були на телебаченні запис програм, і треба було робити вибір. Тобто на акторство не вистачало вже часу, так? Так, стояв вибір. І або ти здаєш виставу, або ти здаєш програми. От, ну, довелося робити вибір. Ну, от ви згадали вже про письменництво. А як взагалі почалася історія цього напряму? Після інституту я поїхав працювати в театр. І ну, я зразу... як так би наперед заглядаючи, я розумів, що акторська кар'єра – це таке, сьогодні може бути роль, завтра не може, ти можеш бути в простої, ну, а творчі люди – це такі люди, яким давай роботу. От. Тому я подумав, що мені, можливо, треба спробувати в чомусь іншому ще додатково. І я почав пробувати, оскільки я на той час вже знявся в декількох картинах, то я спробував писати кіносценарій, мені це було зрозуміло, як це робиться. Mm-hmm. От. І потім уже от, драматургія театральна, ну і потім романи, це от, якби, випробування себе кожного разу. А ви, до речі, переглядаєте цей фільм? Ну, я взагалі дуже рідко і перечитую, взагалі практично не перечитую, тільки якщо є потреба, і п'єси, так, і романи, і фільм, в принципі, ну, особливо його згадують восени, коли програма шкільна там вивчає якраз цей твір, то буває, виникають фотографії, якось твір, ну, буває так, щось треба подивитися. А свою роль ви критично сприймаєте? Ну, звичайно, я розумію, що на той час у мене не було там такого великого досвіду в кіно, це була третя, якби, третя-четверта робота. От, то, звичайно, я розумію, що це було, ну, як я міг на той час, я так і зробив. А хтось з акторів на площадці залишився з вами на все життя, як друзі, може, як знайомі, родичі? Ну, може? Ми, якби, більше, ну, в Фейсбуці, там, з братом, на Кучеренко Сергій, от, спілкуємось так от, а... З Богданом Сильвестровичем ми потім ще зустрічалися на кіностудії, да, і називали один одного батько-син. От, ну, якісь там були заходи, і все. Ну, на жаль, вже його немає. От. Слухайте, ну, а от таке питання, будь ласка, все ж таки, дуже чекаю на нього відповідь. І глядачам, я впевнена, що буде цікаво. Якийсь цікавий момент, яскравий, можливо, веселий, який запам'ятався вам зі знімального процесу? Ну, то завжди починає, та ні, я не пам'ятаю. Будь ласка, все ж таки. Ну, знаєте, ми жили, зйомки були в ну, одні з зйомок були в Полтавській області, і ми жили в Хоролі.
І на той час там готелів не було, там був двоповерховий якийсь, ну, а-ля готель такий ще з радянських часів, який не опалювався, а знімали вже холодно було. Холодно. І ми, це було так, всі грілися, якби всі актори, там група. От. І з нами був і Богдан Сильвестрович, і Людмила Лобза, які метри були на той час. Всі дрижаки ловили, всі якось. Валентина, а як би вам сказали, от того часу і зараз, два варіанти відповіді, яку роль обрали би ви для себе із п'єси «Кайдашева сім'я»? То був би Лаврін або хтось інший? Тоді, коли був молодий, і зараз, коли вже зрілий чоловік? Ну, Лаврін, певно, мені ближче. За натурою, за відчуттям такого життя. Як ви себе життя з ним порівнюєте? Спільного у вас з Лаврином, на ваш погляд? Ну, ми робили його такі більш творчою людиною. Він там на скрипці грав. Він... Ви теж граєте? Ні, я не грав, не граю, але творчість якась в цьому є. От. І мені було, ну, в принципі, психотехніків якоїсь такою більш... Він більш добрий. Ну, він більш характерний, більш от такий у нього перепади настрою бувають і. Оце мені ближче. Тобто ви схожі. А зараз, коли ви вже пройшли певний досвід, кого б ви зараз зіграли? Навіть не знаю. Батька ще не готовий. Ще не готовий. Добре, а яка у вас є роль мрії? Знаєте, я, ну, зараз я якось відійшов взагалі від театру, від кіно, більше займаюся телебаченням, оскільки воно забирає дуже багато часу, і робота на телебаченні – це просто напружена така. Ну і паралельно пишу. Зараз писанина, романи, в цьому році у мене два вийшло підряд, і ще, сподіваюся, вийдуть. От. І якось я від ролей, хоча кожен мій роман я пишу як саме актор. Я по-іншому не вмію. Нас як вчили переживати все по системі Станіславського. А чому різниця між тим, коли пише актор і не актор? Ну, от я розумію, що я пишу не раціо більше, як от люди пишуть план, да, простроюють. Я, якщо набагато далеко заглядаю в писанину, мені не цікаво. Я на певний період якийсь там, ну, наперед, я знаю, що відбудеться. Да? Або, але не але... до кінця? Не до кінця, я навіть не знаю. А потім вигадуєте вже по ходу, так? Я йду за своїми персонажами, і часом у мене роман закінчується, ну, несподівано. Не так, як думали спочатку. А чи буває так, що навіть, от ви не знаєте, вийшли у життя, так, якась ситуація сталася, і бабах, народився фіналу, так, буквально на очах? Ну, ви чи знаєте, кожен роман, він народжується по-своєму. Я не, ну, пишу не по правилах. Я відчуваю, я програю це в своїй уяві, як актор, і тоді я видаю. Практично я не переробляю, ну, я дуже пишу довго, але потім я не правлю практично там текст, як це роблять багато. Дозвольте питання, яке звучить майже в кожному інтерв'ю. Що вас надихає і що вас наповнює енергією писати? Ну, це певно, знаєте, я назвав би, я не знаю, я ніколи не куштував наркотики, от, ну, мені здається, що це певна така наркоманія. Ти без цього не можеш, і тебе це мучить. Угу. От у мене кожного разу я ставлю собі якусь шабель, на який я повинен спробувати зійти. І я кожного разу пишу різні за жанром, за тематикою, чи зможу я. Оце випробування і таке випробування себе мене десь підштовхує. І от я написав передостанній роман, він в якомусь сенсі біографічний і багато чого взяти з реального життя. І я не знав, що це буде взагалі. Я почав просто свої якісь відчуття, свої пригоди життєві, своїх друзів записувати. Я не знав, чи буде взагалі цього роман. А потім воно якось і склалося, і вийшло. І це такий для мене жанр експериментальний був. Ну, я не знаю, чи є інтимний роман такий жанр. Ну, значить, я його вигадав, якщо що. Бо це для мене інтимний роман. Він дуже відвертий у багатьох аспектах.
І він дуже до мене має стосунок такий біографічний. Роман реальних подій. Можна патентувати вашу стилістику. Я навіть взяв, мене раніше питали, чи використовую я історії з програми «Жди мене, Україна», в якій я працюю. Я до того не використовував. А тут я взяв реально історію паралельно. Кохання, яке почалося під час війни між хлопцями і дівчиною, яких забрали до Німеччини. І через 60, вони загубилися один один потім, і через 60 років вони зустрілися в нашій програмі. І от це історія їх кохання, я просто сам її знімав, я знаю все-все-все. Він з Польщі приїхав, вона з Сумщини, і вони зустрілися. І я оце використав і в романі. Не розповідайте тільки все, тому що ж не цікаво буде читати нашим глядачам. І питання, яке ми завжди всім пропонуємо подумати, згадати і розказати. Яким починається ваш ранок? Який настрій зранку? Що ви робите, щоб прокинутися з посмішкою? Що ви готуєте? Що ви... Як створити гарний настрій? Може, це спорт, може, це сніданок? Ви знаєте, і в романі, до речі, я використав це, описав свій пробудження із якими думками. І перша думка в мене – як жити. От я просинаюся із такою думкою, і я не лежу довго, я зразу встаю, починаю, там, кава, все-все-все-все-все, і в мене зразу якось включаюся, я не можу вилежуватися. Ви динамічна людина, так? Ну, у всякому разі, я розумію, що якщо мені щось треба, то треба силу волі підніматися, йти і робити. І взагалі я, певно, лінива людина, тому я намагаюся зробити все швидко. І динамічно. Дякуємо, що завітали до нашої студії. Бажаємо вам успіхів і, звичайно, багато-багато прихильників. Дякуємо. Усього найкращого. А ми будемо продовжувати і чекаємо біля екранів наймолодших глядачів. Взагалі, мультики – дуже корисна річ, на мій погляд. Адже вони вчать, як бути добрим, як товаришувати. Згоден зі мною? Іноді, як потрапляти в якісь ситуації, як з них виходити, як познавати світ. Згодна. Який в тебе, до речі, був улюблений мультик в дитинстві? В мене їх було багато, я так гадаю. Але один, я пам'ятаю, напевно, це був мультик «Пригоди кота Леопольда». Мені він дуже подобався, він був дуже веселий. Ті мишенята з усіма тими такими стрибками, там якимись пригодами. І потім, коли в кінці кожного мультика він казав, «Ребята, давайте жити дружно». Це мене, звичайно, вразило. І по життю я з такими словами іду, «Давайте жити дружно». А ще там були такі пісні, які я пам'ятаю і досі ще співаю. Так, можливо, нагадаєш? Так. 5 секунд. Давай. Дождик босиком по земле прошел, клёны по плечам хлопал. Если ясный день, это хорошо, а когда наоборот плохо. Дуже тобі дякую. А от у мене був у дитинстві мультик, я гадаю, такий, що буде передбачуваним через мою любов до мого японського шпіца Сімбу. Щось про собак. А, ні, Сімба. Король Лев. Так, ти вгадав. Король Лев, про царя звірів, так само, як і Сімаку звуть, його також там звали Сімба. Він схожий на лева в тебе. Так, є дещо, але біленький. І ще мені там дуже подобались два персонажі, які я просто, давайте подивимось, пропоную згадати. Тімон і Пумба, тому що вони справді особливі. Акуна Матата, пречудові слова. Акуна Матата, не на день жива. Скромний дім. Що це означає? Тата, what a wonderful life. Я пам'ятаю англійською. Тобто життя без проблем. Так, життя прекрасне, життя без проблем. Ти знаєш, у мене теж є такі хвилинки, коли я сиджу біля телевізору і дивлюсь мультики. Спитаю, чому? Чому? Тому що в мене є маленька донька, яка каже, тато, давай подивимось разом. А я кажу, ну, ти знаєш, я не знаю, що подивитися, в тебе такі мультики дівчачі. Давай щось з мого дитинства. І я шукаю той мультик, який мене колись вразив, включаю. І вона спочатку так, та ні. А потім вже розуміє, що є така якась корисна ідея, щось там цікаве. Вона для себе
Той самий Леопольд. Угу. Давайте жити дружно. Але мені дуже, дуже складно обирати мультик. Дуже складно. Тоді, Саню, та нашим глядачам у поміч наша наступна рубрика, тому що ми приготували 10, топ-10 мультиків, які варто подивитися. Так, і мені угу. буде корисно. Давай, давайте. Будь ласка. Мультфільми обожнюють всі – і діти, і дорослі. Особливо, якщо це мультфільми, які за своє існування вже встигли стати безсмертними. Та на яких зростало і зростатиме не одне покоління. Ми підібрали для вас топ-10 з найкращих вітчизняних та зарубіжних мультфільмів, на думку критиків та глядачів. На 10-му місці – «Білосніжка». Мультфільм, створений за мотивами казки братів Грім. Історія про заздрість, чаклунство і зло, а ще про добро, дружбу і кохання, які завжди перемагають несправедливість. Марш на вулицю умиватися. В следующий раз вона велить вам нав'язати на бороди ленточки. До речі, це перший повнометражний анімаційний проект Уолта Діснея, який було знято у 1937 році. Дев'ятий у топі радянський мультфільм «Жив-був пес», знятий за сюжетом української народної казки. Історія розповідає про типову ситуацію, що сталася в одному селі, де старий пес став не потрібен своєму хазяїну, адже через свій вік він вже не міг справно сторожити хазяйське майно. Саме через це його прогнали. Та на допомогу псу приходить його заклятий ворог – вовк. Ну ти, це... Спасибо. Ти заходи, якщо що. Ця історія в черговий раз доводить просту істину. Час зможе змінити все і навіть примирити найзапекліших ворогів. На 8-й сходинці мультфільм 1942 року «Бембі». Це душевна історія про маленьке оленятко, яке залишилося один на один з дикою природою лісу після того, як мисливці застрелили його матір. На 7-й позиції нашого топу «Ну, постривай» – культовий радянський мультсеріал. В основі сюжету лежить постійна невдала погоня вовка за зайцем у надії його з'їсти. Але заєць завжди виходить переможцем зі скрутних ситуацій. Не дивлячись на те, що перший випуск був знятий в 1969 році, він і досі лишається улюбленим мультфільмом багатьох поколінь. Алло, це заєць? Це заєць, заєць! Ну, заєць! Ну, заєць, погоди! На 6-му місці мультфільм 2015 року компанії Disney Pixar «Думками на виворіт». Він переносить глядачів в найзагадковіше місце на світі – в глибини людської свідомості. Глядачі спостерігають, як емоції Райлі, головної героїні, живуть своїм життям і кожен день допомагають їй справлятися з різними проблемами. Ми все владнаємо, треба тільки повернутися до штабу. Це довготривала пам'ять, тут можна заблукати. Міркуй позитивно. Гаразд, я позитивна, але ти там заблукаєш. На 5-й сходинці – культовий мультфільм Діснею «Красуня і чудовисько». Це неймовірно яскрава історія з цікавими персонажами, чудовою атмосферою, відмінним музичним супроводом і зворушливим сюжетом про те, як зла чаклунка перетворила принца в чудовисько за те, що той був самозакоханим і грубим. І щоб зняти чари з себе, йому необхідно навчитися бути добрим, любити і бути коханим. Правда ця така ж, як і сонця жар, давня, як сам світ, пісня хай дзвенить про кохання чар. На 4-му місці – Зоотрополіс. Це місце, де живуть різні тварини – від мишей до слонів. А оскільки населення міста велике та різне, то потрібна поліція, щоб дотримуватися порядку і законності. І ось офіцером поліції стає молоденька зайчиха Джуді Хоббс, на яку чекає розкриття вельми заплутаної історії. Ті. HD03. H. D03. D. Угу. 03. Ноль. Три.
Чуєш, Мих, а хочеш анекдот? Не хоче. На третьому місці нашого топу – «Пінокіо» 1940 року випуску. Це другий повнометражний фільм Уолта Діснея. Він розповідає про те, як фея оживила ляльку-маріонетку. Але щоб стати справжнім хлопчиком, герою необхідно у добрих справах проявити хоробрість та чесність. Головною особливістю персонажа Пінокіо стала його брехня, під час якої кожен раз збільшувався його дерев'яний ніс. Каліо, знайомся з Пінокіо. Скажем здравствуйте. Другу сходинку посідає мультиплікаційна стрічка «Аладдін», яка вийшла у прокат в 1992 році. Вона була удостоєна двох премій «Оскар», а в номінаціях за кращу пісню і саундтрек була нагороджена двома золотими глобусами. Сюжет базується на історії про пригоди Аладдіна і його чарівної лампи із збірки казок «Тисячі й однієї ночі». Арабська ніч, волшебний восток, здесь чари і місць, отвага і честь, дворці і візок. Перше місце посідає найвідоміший діснеївський мультфільм «Король Лев». Перше його було показано в 1994 році. І з того часу він не перестає бути у числі найулюбленіших мультфільмів дітей та дорослих. Це красива історія життя леваняти Сімби та його вірних друзів Тімона і Пумби. Мультфільм зібрав у прокаті рекордну суму для анімації – 2 мільярди доларів. А відомий саундтрек мультфільму, написаний Елтон Джоном, отримав премію «Оскар». Отож, переглядайте частіше разом з малечею гарні мультиплікації. Вони не тільки можуть бути повчальними, але й допоможуть маленьким глядачам повірити в існування чудес, свята і добра. На початку ефіру ми обіцяли, що вам розкажемо і познайомимо з православним виданням. Але якщо ви думаєте, що в такому журналі будуть тільки православні новини, ви дуже помиляєтесь. Наприклад, можна знайти поради про якісь новинки, що можна подивитись, про фільми та більше за все, прочитати анотації до них, уявляєте? Не просто все так. Так, так. І сьогодні ми запросили до нас на гостини редактора журналу «Фома в Україні». Отець Олександр, будь ласка, проходьте і розкажіть про журнал докладніше. Вітаємо. Що можна знайти і прочитати в цьому виданні? Так, і якщо можна, покажіть, будь ласка. Так, звичайно, покажемо на камеру. Це православний журнал для сумнівающихся. «Фома в Україні», який існує вже більше 20 років. В нашій країні він виходить вже 8-й рік. Я держу в руках 91-й випуск цього журналу. Это ежемесячное православное издание. Давайте покажем. Да. Так, вы покажите газету, так, а я також потом покажу еще журнал. Обкладинки. Который имеет совершенно миссионерскую задачу, то есть как бы она раздается всем, кто приходит в православные храмы, особенно в большие православные праздники. Отже, что можно прочитать, какой спектр информации в этом журнале? Начнем с того, что это журнал, у которого на обложке написано, ну, мы с этого и начали, да, православный, и мы долго думали вначале, стоит ли на обложке журнала писать православный, ведь это уже несколько сужает аудиторию и сужает, скажем так, аудиторию к тем, кому мы можем обратиться с проповедью. Вот, но в конце концов все-таки решили оставить, потому что, да, это журнал о христианстве, о православном христианстве. Это журнал о том, как мы верим, во что мы верим, о том, как мы живем по нашей вере. Но на самом деле он сделан так, что он будет интересен любому и прежде всего светскому читателю. Почему? И опять же, на обложке написано «Журнал для сомневающихся». Вот. Сомневающиеся люди могут быть совершенно разных, скажем так, степеней сомнения. Да? То есть поначалу можно сомневаться, есть ли Бог или нет Бога, да? А потом можно сомневаться, если Бог есть, то нужно ли ходить в церковь и в какую церковь нужно ходить. В дальнейшем эти сомнения также растут вместе с
духовным развитием человека, они видоизменяются, но в любом случае для принятия какого-то особенно очень судьбоносного, важного решения человек проходит через это сомнение. И мы вместе с читателем, а журнал «Фома» он ориентирован на, знаете, такой диалог. То есть мы не поучаем, не менторствуем, мы вместе с читателем стараемся находить вот эти вот главные такие сущностные вопросы, которые волнуют современного человека и православного, и того, кто хотел бы узнать просто о православии, может быть, стоит за порогом церкви, но интересуется ее жизнью. И вместе с читателем находим ответы. Для этого, конечно же, привлекаем и экспертов, специалистов из разных областей человеческого знания, не обязательно людей однозначно церковных или священников и так далее. А да? Я, вибач, будь ласка, просто якраз відкрила, бачу, читаємо вместе с детьми. Так? Тобто і для діточок ви готуєте матеріал, безусловно, щоб вже з маличку... Я би так сказав, це православний журнал для всей сім'ї, для широкої аудиторії. І здесь, звісно ж, ми і «Життя святих» в картинках, как вы видите, показываем, и фрагменты Евангелия какие-то, которые для детей специально адаптированы, специально как бы вот для семейного чтения, чтобы папа или мама, или бабушка, дедушка, кто-то, или крестный мог своему ребенку прочитать эти рассказы на понятном для него языке с картинками. Ну, конечно же, тут есть у нас и... Алфавит, навіть можна вивчити. Да, есть и вопросы психологии, есть и вопросы профессиональные, какие-то семейных отношений. То есть я думаю, что интересным этот журнал будет для всех, каждый что-то для себя найдет. Ну и, собственно говоря, вся наша история об этом говорит, что аудитория, слава Богу, у нас есть, с нами остается, и мы своих подписчиков называем не иначе, как друзьями Фомы. Ви кажете, що ви працюєте в режимі діалогу зі своїми читачами. Як знаходиться цей діалог між редактором, відбувається між редактором, журналістами, так, і самим читачем? Чи є якийсь зворотній зв'язок? Звісно ж, є, тому що ми представлені не тільки в бумагі, але й в електронних різних форматах. Телефонують, пишуть. Так, «Фома» – це такий вже великий став просвітительський проєкт. Він почався з журналу, ще чорно-білого на зорі журналу, который впоследствии стал периодическим глянцевым изданием и сейчас превратился уже в такой, скажем, ну, продюсерский центр, который и в документальных проектах принимает участие в различных выставках, просветительских проектах, и книгах и так далее. Вот. И, конечно же, мы, во-первых, сами встречаемся с людьми, да, и в социальных сетях общаемся. И мы как бы вот тоже, люди-то разные у нас в редакции работают. Скажем, я в Сане. Я протодиакон Украинской Православной Церкви, но у нас есть люди и светские, и занимающие, как бы там, скажем, разные, находящиеся на разных этапах собственного духовного развития. И у нас также есть вопросы различные. И вот мы стараемся находить то, что интересно нам, находить то, что интересно нашей аудитории, и вот вместе докапываться до вот этих главных вопросов бытия. Как часто сами читачи подсказывают вам тему для наступного сюжета? Нередко выездные какие-то проекты, да, это социальные темы, это многодетные семьи, это какие-то семейные детские дома. Вот у нас был, я не взял просто этот номер, несколько лет назад выходила такая обложка, ныне уже епископ Лонгенжар, да, и вот, может, вы видели, она в сети такая известная, вот он держит на руках девочку, ребеночка, там, и за ним огромное количество детей, усыновленных этим замечательным нашим священнослужителям, да, которые, ну, вот на Закарпатье, там несколько сотен детей, которых усыновил этот священнослужитель Украинской Православной Церкви, теперь уже епископ. Да. Когда все началось там, с небольшой истории, вот, были дети, которые никому не были нужны. Он их взял, и постепенно это превратилось в настоящий такой детский городок, наверное, где есть и дети-инвалиды, и различные, скажем так, категории детей, которые вырастают, и многие там остаются, помогают потом. Монастырь там, безусловно, присутствует, все это вместе живет. Все это, ну, обязательно вот откройте эту историю и расскажите людям, и это интересно. И то, что вы рассказываете, это уже ціла тема для выпуска. А как вы взагалі собі шукаете темы для выпуска? Мы зрозуміли, есть момент, когда вам самому, например, цікаво знайти відповідь якусь, але все ж таки это лише ваше оточення, так? Ну, как я говорю, то есть... А для інших людей, как зрозуміти, что им цікаво? Во-первых, ну, жизнь ставит эти вопросы, да? То есть
есть нам присылают постоянно, у нас есть рубрика «Вопросы и ответы», да? Угу. И нам приходит множество писем. Ага. И в каждом журнале есть вопросы и ответы, которые и, скажем, редактора наши вот, отвечают. Часто спрашивают, что, говорят, что, да, почему в церкви то-то и то-то. И есть, ну, самая популярная, наверное, рубрика «Ответ священника». Угу. Вот. И из этого огромного количества вопросов вырастает какая-то эта маленькая рубрика «Говорят, что» и «Вопросы и ответы». И постепенно, вот знаете, у нас журнал, он тоже как бы развивается вместе с обществом и с церковным обществом в том числе. Вот если кто-то помнит Фому там, 8-7 лет назад и больше, то на обложках были известные люди, звезды. Угу. Первый номер Фомы в Украине, на обложке были Мир Кустурица, Олег Карамазов, Вячеслав Бутусов, да, ну, то есть известные музыканты, Вязывали. Актеры, режиссеры так. и так далее. И они рассказывали о своей вере. Тогда это было как бы вот интересно, и аудитория это находила отклик, увидеть, что вот этот человек, известный человек, который добился определенного, в том числе и светского успеха, в то же время он является моим братом по вере, он готов со мной делиться какими-то своими откровениями, и это интересно, что вот многие из них, кстати, говорили, что, вы знаете, меня об этом никто никогда не спрашивал, кроме вас. То есть вот, казалось бы, человек известный, дает массу интервью, приходит в различные СМИ, но никто его не спрашивал о таком вот сокровенном, которым человек, в принципе, готов и даже рад делиться. Вот. И здесь эти люди открывались очень по-разному, с интересной стороны. Вот. Потом мы от этого отошли, вот обложки там с различным, там, скажем, минимализм, какие-то символические образы искали, начали вот смещаться в сторону вопросов, которые интересуют именно общество. И у нас вообще, скажем так, центровой рубрикой журнала стал вопрос номера. Он так и называется, вопрос номера. Мы выбираем самый интересный вопрос, находим специалистов, это или психологи, или священники, и так далее, смотря какой вопрос, и уделяем ну, достаточно большое количество страниц, полос на своего журнала, главному вопросу номера. Вот. Ну, собственно, это тоже одна из форм обратной связи. А яке, на ваш погляд, найбільш наболіле питання? Вы знаете, несмотря на то, что у нас периодически возникают те или иные темы, они могут разниться. Там, сейчас, конечно же, там, Украинскую православную церковь волнует прежде всего наши церковные вопросы, все эти потрясения. Но есть главные вопросы бытия, которые никогда не меняются и не уходят с повестки дня. И у православного человека, который вот уже пришел к вере, который посещает церковь, они никуда не деваются. И это как раз наша аудитория. То есть как, когда я уже православный, да, когда я обрел веру, как мне жить по этой вере теперь? Угу. Как мне быть на работе православным, да, в семье православным? А были такие випадки, коли людина вам сказала, дуже вам дякую, тому що завдяки вашому журналу я знайшов Бога? Бывало таке? Ну, очень часто, на самом деле, это я сейчас не стараюсь там как-то приукрасить. Иногда нам говорят, вы знаете, у вас очень интересный журнал, но я вот, почему для сомневающихся? Я уже ни в чем не сомневаюсь. Вот. И просто цікаво постійно читати. Да, да, почему вот он для сомневающихся? Я говорю, ну, вы не сомневаетесь в главном, но, возможно, у вас все равно наверняка есть сомнения в каких-то деталях, да, в каких-то вот, элементах уже вот, той самой жизни по вере или жизни в церкви. Они возникают даже у священнослужителей, и это нормальное явление, потому что таким образом мы находим истину. И дякуючи вам, усі, незалежно від того, хто ця людина за професію, за рангом, відповіді є. А мене цікавить один розділ – сенсова географія. Да. Там ви спілкуєтеся з православними людьми десь по світі, десь по різних куточках світу. Як ви з ними знаходите спільну мову, як ви їх шукаєте, як ви комунікуєте з ними вже для журналу? Берем какой-то регион, ну, например, Закарпатье, да, мы стараемся посмотреть сразу в нескольких срезах, опять же, вот есть там владыка, да, кто-то, кто управляет церковной жизнью, интересные священники, какие-то интересные церковные инициативы, и есть исторический какой-то слой, да, есть культурный слой, есть интересные светские люди, где вот пересекается вот это вот церковное или, скажем так, мир веры с тем миром, в котором мы все живем, окружающим нас. В принципе, это и любое СМИ, если оно называется православным или
хочет таким казаться. Оно ведь тоже действует вот на перекрестии, да? То есть в основе крест лежит. У нас есть горизонталь, как у любых средств массовой информации. Это формат, это ниша, там, аудитория, профессиональные приемы, как это все делать, да? Но обязательно должна быть и вертикаль. Вот это вот пересечение горизонтали и вертикали, это вот то, что, где нам интересно, или что нам интересно искать, вот в этих вот регионах, куда мы попадаем. И мы стараемся, вот там есть обязательно слово священника, но есть обязательно и какой-нибудь там преподаватель местного вуза, деятель культуры различные, там, и, не знаю, ну, очень разные люди, там, студенты даже, какие-то местные интересные, у которых есть интересные инициативы, которые могут что-то такое вот рассказать и показать, что может быть полезно в других регионах. Да? Таким образом мы знакомимся и с нашей страной, с людьми, которые населяются, с какими-то особенностями истории, культуры, менталитета. Да? Ну, вот, и мне кажется, делаем такое общее дело, показываем, что мы соборны, мы едины, мы одна церковь, мы одно общество. Бедно, это так. Да, да. Ну, стараемся, по крайней мере. А чи готуєте щось особливе у найближчому майбутньому? Ну, мы никуда не можем деться от церковного круга, потому что все-таки мы же православное издание. Допустим, вот номер, который здесь лежит, один из последних вышедших, ноябрьский, да, он посвящен юбилею нашего блаженнейшего митрополита Ануфрия. Здесь большое эксклюзивное интервью. Вот интересные материалы о его детстве, юношестве, о том, как он пришел к вере, вот, как он принял сан, монашество и так далее. Я думаю, это будет интересно почитать. И следующий номер нам уже диктует, что рождественский пост, подготовка к Рождеству, соответственно, это будет отражаться и в номере. То есть мы будем уже идти вместе с волхвами постепенно к тому светлому празднику Рождества Христова, который будет вот в январе. А готовиться будем в декабре. Скажіть, отче, а чи важко бути редактором такого журналу? Чи вас запрошували, чи це було ваше рішення особисте? Ну, это такой длинный путь на самом деле, потому что, если говорить лично обо мне, то я в средствах массовой информации уже более 20 лет работаю. И в какой-то момент, вы знаете, ну, сложилась такая ситуация, когда я работал на светском радио, и у меня такое было кресло вращающееся, у меня был эфирный компьютер и мой редакторский компьютер. Мне приходилось вот так вращаться, и вот у меня на эфирном компьютере был открыт эфир радиостанции, а на редакторском какой-то православный сайт. И я вот так вот крутился, и в какой-то момент задал себе вопрос, а долго ли ты так крутиться будешь? То есть надо определяться. Вот. И в итоге моя деятельность, именно если говорить о духовно-религиозной журналистике, началась как раз на телеканале КРТ, но в 2004, если не ошибаюсь, году. Вот. Впоследствии это все, конечно же, продвигалось, и я перешел в печатные СМИ, и когда стал вопрос об открытии уже довольно известного в церкви журнала «ФОМА» на территории Украины, вот мы создали «ФОМА» в Украине, мне предложили, я, конечно же, с радостью, это в 2012 году было на Пасху, с радостью согласился. І як людина, яка має величезний досвід у ЗМІ, розкажіть, будь ласка, які зараз, можливо, зробіть такий, знаєте, стислий огляд православних новин? Як я вже говорив, зараз церковне сообщество наше, да, волнує, звісно ж, проблеми, які от останні роки будоражать наше сознание, беспокоят верующих и влияют на нашу жизнь. Это проблемы с захватами храмов, да, с попытками ущемления нашей церкви, в том числе там, попытки украсть наше название даже, да, и так далее, и так далее. Безусловно, это находит отражение во всех православных СМИ, но оно не может быть, это больной вопрос. Вот. Ну и, конечно же, очень большую часть занимают как официальная деятельность нашей церкви, да, то есть какие-то слова блаженнейшего митрополита Ануфрия или его служения, а также митрополитов нашей церкви, да, и региональная жизнь тоже в повестке информационной большое значение имеет. Где-то, вот, например, недавно в Запорожье, да, митрополит Лука запорожский, мелитопольский от своей епархии пожертвовал медицинские
аппарат, я уж не помню какой, но очень дорогой и важный, там 170, по-моему, тысяч гривен он стоит, медицинскому центру. И это не первый случай, на самом деле, там Запорожская епархия уже миллионы гривен потратила на различное оборудование для больниц. Они сдали уже не знаю сколько литров крови. Это вообще сейчас довольно распространенное такое, слава богу, движение. Mm-hmm. Да, духовенство епархии собирается, кто-то издает там донорскую кровь, да, кровь. То есть, для тех, кто в ней нуждается. Социальная жизнь церкви, она, на мой взгляд, к сожалению, но это тоже и объяснимо, не очень-то на самом деле афишируется, вот эта вот социальная деятельность церкви. То есть иногда общество как бы ставит церкви в упрек, а вот а что вы делаете? Ну, мы видим купола, мы видим людей в каком-то облачении, да, мы видим ваше богослужение, а вот где же ваше там христианское служение? Мы об этом стараемся говорить, и наши там братские СМИ православные тоже стараются говорить, но это все равно мало выражено, потому что есть ведь у всех православных, понятно, желание делать добрые дела не на публику, да, то есть как должна настоящая милостыня твориться. И вот здесь такая дилемма, с которой постоянно приходится, ну, вот как-то взвешивать, как рассказать. Ведь в современном мире, вы сами это прекрасно понимаете, если о чем-то не сказали, то его и не было. Мир информационный, но не обо всем можно или стоит рассказывать. Ну, стараемся все-таки находить и убеждать даже, бывает, и наших героев интервью, что, понимаете, мы сейчас не о превозношении каком-то говорим, не о том, чтобы чью-то там гордыню кормить и так далее. Сделай человека героем журнала или героем интервью. Но можно к этому по-другому. Это проповедь, это площадка, через которую вы можете к большому количеству людей обратиться с каким-то словом, да, или примером своей жизни. Тропинка к Богу для кого-то. Свідченням, так. Будь ласка, зверніться до наших глядачів з побажанням цього дня, цього ранку, щоб у них все було добре. І який ваш власний рецепт бадьорого дня та гарного ранку? Я искренне желаю всем телезрителям телеканала «Киевская Русь» пребывать в мирном и радостном состоянии духа, потому что наш Бог – это Бог любви, это Бог любовь. И если мы действительно это почувствуем, узнаем, то в этой жизни ничего такого действительно страшного и того, что может нас совершенно поколебать, не существует. Вот этой радостью, светом и любовью, которую мы можем обрести в вере, вот я призываю всех делиться, нести ее в мир. И в том месте, где мы с вами находимся, мир уже будет становиться светлее, радостнее и добрее. Просыпаюсь я по-разному, но главное уделить хотя бы небольшое время молитве. Пусть это будет, возможно, по незнанию или по спешки современной жизни и так далее. Короткая молитва, молитва своими словами, но постарайтесь, чтобы она была. Ну, а дальше постараемся, опять же, не забывать, зачем мы в этом мире живем. Вот постараемся не забывать, что у каждого из нас есть своя миссия, и постараемся этот мир делать, как я уже сказал, лучше в том месте, где мы будем сегодня находиться. Дуже вам дякуємо за ту велику справу, яку ви робите. Спасибо вам. На цьому ми з вами прощаємося, але дуже сподіваємося, що з вами залишиться на весь день гарний настрій, який ми для вас створювали. Не забувайте дарувати один одному хвилинки теплого спілкування, дружні обійми, посмішку та, звичайно, гарний настрій. Миру, щастя, добра та любові вам. Побачимось. До зустрічі, гарного, вдалого і теплого дня.